Мої вітання усім глядачам фактів ICTV. Мене звати Марта Бондаренко. Сьогодні у нас дуже важлива тема – мобілізація, адже новий закон починає діяти вже цієї суботи, 18 травня. Що зміниться загалом? Які штрафи передбачені для тих, хто ухиляється? Як отримати бронювання? Та хто звільняється від мобілізації? Про це та про інші аспекти нового закону поговоримо із Світланою Крутороговою, адвокатом юридичної компанії «Вінер». Пані Світлано, рада вас бачити. Доброго дня, Марта. Також рада бачити. Пані Світлано, почнемо з того, що зміниться з 18 травня для українських військовозобов'язаних загалом. Загалом ситуація така, що зміниться передусім мобілізаційний вік. Якщо раніше він був з 27 років, наразі він зменшиться і він вже становить 25 років мінімум. Надалі з'являється таке поняття, як електронний кабінет військовозобов'язаного. Почнуть працювати ці електронні кабінети. Крім того, закон передбачає можливість приєднання до лав ЗСУ засуджених осіб, але за нетяжкі злочини, за злочини, які не є вбивствами, зокрема вбивствами в ДТП, не є злочинами проти національної безпеки. Крім того, значить, закон прибирає таке поняття, як обмежено придатні особи, яке існувало до вступу нового закону в силу. Крім того, значить, змінюється трошки питання щодо бронювання, питання щодо освітян, які мають наразі право на відстрочку. Це що стосується взагалі, звісно, що вносяться додаткові, а збільшуються штрафи, але це трошки інший закон. І, до речі, наразі питання щодо притягнення до адмінвідповідальності. Спочатку Верховна Рада запропонувала ще й кримінальну відповідальність за порушення мобілізаційного законодавства, але наразі опрацьовано закон, і, до речі, вчора його надіслано президенту. Це вносяться зміни тільки до Кодексу про адмінправопорушення і збільшується розмір відповідальності. Поки що інформації щодо відповідальності за мобілізаційні так звані правопорушення немає. Я маю на увазі, що закон ще не ухвалено, не оприлюднено. Щодо штрафів, до речі, хотіла запитати, які нові штрафи і за що передбачені для тих, хто ухиляється від мобілізації? Наразі в нас діє норми Кодексу про адмінправопорушення, зокрема це статті 210, 210 прим. 1, якими передбачена відповідальність за порушення призовниками, зокрема статті 210, порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку. Штраф, який передбачений цією статтею, становить від 50, 10, перепрошую, від 510 до 850 гривень. Якщо повторно вчиняється таке саме правопорушення, це за порушення військового обліку безпосередньо, то тоді вже штраф від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. При розрахунку штрафу використовується неоподаткований мінімум в розмірі 17 гривень, то відповідно помножуємо. А друга стаття, яка передбачає відповідальність по мобілізаційному законодавству, це за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це безпосередньо що стосується ухилянтів. Штраф наразі передбачений Кодексом про адмінправопорушення від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Якщо повторно вчиняється правопорушення, то вже збільшується. Але що стосується нового закону, який наразі надіслано президенту, то штрафи значно збільшуються. І ось, наприклад, за порушення законодавства резервістами, військовозобов'язаними правил військового обліку, штраф вже збільшується. І він буде становити від 3400 гривень до 5100 гривень. Це якщо це перше виявлено правопорушення. Якщо повторно протягом року виявляється таке саме правопорушення, то тоді вже штраф збільшується від 300 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Як я сказала, неоподаткований мінімум
помножується На відповідно на 17. назначену, так, 17 гривень помножується на 300-500. Тобто вже це буде залежати від того розміру, який буде визначено. А що стосується безпосередньо ухилення від мобілізації, то тут штраф передбачений, значить, від 300 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. А якщо повторне або протягом року вчиняється таке правопорушення, то тоді виявляється таке правопорушення, то накладається штраф від 500 до 700 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Але, як я сказала, діють наразі ще норми КУпАПу в старій редакції, тобто там штрафи, можна сказати, незначні, від 500 до 10 гривень. І от, як я сказала, знову ж повторюсь, вчора цей закон, який вже підписаний Верховною Радою, передано президенту для опрацювання. Він протягом 10 днів має розглянути, або він підписує, направляє Верховній Раді на оприлюднення, які мають оприлюднити не пізніше наступного дня, або він вносить свої пропозиції щодо додаткового розгляду і перегляду порушених питань законів. Кому скасували право на відстрочку від мобілізації? По-перше, слід зазначити, що скасовано право на відстрочку для студентів, тобто наразі отримують відстрочку від мобілізації ті студенти, які навчаються за денною або дуальною формою навчання, а звісно, також це стосується аспірантів, вони мають на це право. Також за законом втрачають право на відстрочку багатодітні батьки, які мають заборгованість зі сплати аліментів за своїх дитини і за своїх дітей, а також позбавили відстрочки працівників установ організації Міноборони. А які документи підтверджують право на відстрочку? Ну, для того, щоб отримати відстрочку, різні ж випадки існують, так? Якщо ми будемо безпосередньо розглядати наразі питання щодо відстрочки, то основні категорії осіб, які мають на це право, тобто це багатодітні батьки або батьки, ну, від 3 дітей і більше, да? Або батьки, на утриманні яких знаходяться дитина до 18 років, або якщо дитина є інвалідом, або якщо на утриманні військовозобов'язаної особи є особа з інвалідністю першої, другої групи, зокрема, це дружина або чоловік. Ну, якщо ми кажемо про військовозобов'язаних, так, то відповідно ми розглядаємо питання чоловіків. Так? Якщо дружина має інвалідність першої, другої групи, або якщо хтось з батьків чоловіка або дружини має інвалідність першої, другої групи, але при цьому особливо важливим постає питання щодо того, що тоді не має бути якихось інших родичів, які можуть цю людину утримувати. Що стосується документів, так, у кожному випадку, як я сказала, вони різні, і не існує такого нормативно-правового акту, який би чітко регламентував або визначав перелік документів, які мають бути надані ТЦК для того, щоб військовозобов'язана особа отримала право на відстрочку. В такій ситуації, ось, наприклад, якщо розглянемо, якщо є батьки-одиники, так, і вони утримують дитину особисто, матері, наприклад, немає, є і такі випадки, то в такій ситуації військовозобов'язана особа, батько, повинен отримати, для того, щоб отримати відстрочку, має отримати рішення суду щодо того, що місце знаходження дитини визначено безпосередньо із ним, що є відповідно розірвання шлюбу із матір'ю, а також це в одному рішенні, до речі, може бути. А також має бути рішення суду про встановлення факту, що він утримує дитину особисто. Матір дитини не приймає участі у вихованні і утриманні дитини, або якщо мати позбавлена батьківських прав, або якщо вона визнана судом відсутньою або померлою. Ну, або, відповідно, це свідоцтво про смерть. До речі, тут ці документи переплітаються із правилами перетину кордону, і якщо прикордонники пропускають, наприклад, батька-одинака, да, то вони запитують ті документи, про які я наразі зазначила. Що стосується, відповідно, до речі, інваліди, також я перепрошую, оскільки це особливо важливе значення має питання щодо наявності відстрочки від мобілізації для осіб з інвалідністю. За законами, які набудуть чинності 18-го
травня цього року всі особи з інвалідності від першої, третьої групи відповідно мають право на отримання відстрочки, але звісно вони повинні надати документи, які підтверджують їхню інвалідність. Це є висновок МСЕК. Що стосується утримання родичів з інвалідністю, зокрема дружини або своїх батьків, когось із своїх батьків або батьків дружини, у випадку, якщо не існує інших родичів, які мали можливість їх утримувати, то відповідно потрібен військовозобов'язаний надати в ТЦК документ, який підтверджує інвалідність, а також документ, який підтверджує факт того, що не існує інших родичів, то може бути акт обстеження ЖЕКу або акти соціальної служби. І питання щодо отримання відстрочки, я хотіла б звернути особливу увагу на цьому пункті, оскільки так часто трапляється, що не існує нічого такого нереально досконалого. А отже, якщо особа має підстави для відстрочки, вона має захистити передусім сама свої права, звернутися до ТЦК. Звісно, що законом передбачено обов'язок військовозобов'язаного звернутися для поновлення своїх даних. Так? А якщо особа має право на відстрочку, то особа має підготувати пакет документів, який надає їй право на відстрочку, і я б радила звернутися передусім навіть за допомогою Укрпошти. Чого Укрпошти? Тому що Укрпошта має можливість відправлення документів з описом вкладення. І в цьому описі треба перерахувати ті документи, які ми надаємо. Але, звісно, ми не надаємо оригінали, можна надати копії, які особа може завірити, або зробити нотаріально посвідчені копії тих документів, які надають право на відстрочку. Що стосується заяви, то вона складається в довільній формі. І після того, або можна прийти з пакетом документів, тобто заява, до неї приєднуються документи, які надають право на відстрочку, і другий екземпляр заяви, і особа приходить, наприклад, до ТЦК, і в канцелярію ТЦК, якщо, звісно, ТЦК має канцелярію, здає пакет документів, і на екземплярі особи ставиться відмітка про прийняття. Якщо канцелярії немає, то тоді треба, звісно, питати, як можна офіційно подати документи, але що я не даремно сказала про можливість відправлення спочатку документів саме за допомогою Укрпошти, тому що, наприклад, Нова пошта – це дійсно дуже зручно для всіх нас, але вони не мають такої опції, як відправлення документів з описом вкладення, де перелічуються всі документи. Тобто я вважаю, що це абсолютно можливо. Тобто особа може отримати право на відстрочку, якщо вона має документи. І я кажу, що немає чітко визначеного переліку для певної категорії. Якщо ти інвалід, то має бути те. Якщо ти сам отримуєш дитину, ти батько одинак, то має те бути. Але, як я сказала, в кожній категорії випадків так надається певний перелік, який надає право на відстрочку певній особі. І це має бути доведено належними доказами, про які я от зазначила. Якщо ми розглядаємо конкретний випадок, то, звісно, максимально треба обґрунтовувати наявність можливості для відстрочки певними документами. Приклад я навела. Ще одне важливе питання – це бронювання, бронювання від мобілізації. Хто і як оформлює таке бронювання? Законом внесені певні зміни до питання щодо бронювання, і, до речі, наразі вже внесені зміни до порядку бронювання, які затверджено постановою Кабміну. Вони, скажімо так, полягають в тому, що наразі ще підключають Міноборони як один із органів в ієрархії, яка має погоджувати питання бронювання. Так само залишається така норма, яка передбачає, що бронювання здійснюється за рішенням Мінекономіки. Тобто спочатку, хто має право? Відповідно, це представники органів державної влади, так, тобто адміністрації, відповідних рад, народні депутати, судді, а також певні особи, які працівники галузі економіки, який має стратегічне важливе значення в Україні. Зазвичай це є працівники, там, наприклад, агробізнесу. Але, як я сказала, збільшується на одну сходинку питання щодо погодження ще. З'являється Міноборони, якщо раніше Міноборони не погоджувала питання бронювання, але наразі з'являється ще й Міноборони.
Тобто вони мають надати своє погодження. А це що стосується, ну, наприклад, підприємства критичного сектору економіки. А що стосується працівників там, Нацгвардії, працівників СБУ, да, то в такій ситуації конкретний орган, який стоїть, скажімо так, ну, над цим органом влади, надає відповідне погодження, а не Міноборони. Що робити тим, у кого добігає кінця дата бронювання? Ну, тоді треба порушувати питання про погодження нового переліку осіб і, відповідно, запроваджувати процедуру отримання нового Тобто людина має наказу звернутися до Мінекономіки. свого керівника. Так, ну, я, ну, ці питання, вони, до речі, що стосуються сектору економіки, який має стратегічно важливе значення для країни, то керівники самі все це контролюють, оскільки це в їхніх інтересах. Оскільки, от, наприклад, у нас є клієнти, які безпосередньо працюють у важливих секторах економіки, і там все чітко контролюється керівником. Але, на жаль, є така не дуже приємна ситуація, коли, наприклад, відповідно до порядку бронювання, після того, коли Мінекономіки вже видає наказ і певний перелік на певному підприємстві, перелік працівників, отримали право на бронювання, але при цьому Генеральний штаб має повідомляти ТЦК про, оскільки ж, звісно, що всі особи не проживають в одному районі, да, і один ТЦК в місті займається безпосередньо, ну, контролем, скажімо так, військовозобов'язаних осіб, так? І звісно, що всі мають своє місце проживання, місце реєстрації, і от Генштаб має повідомляти ТЦК за місцем проживання конкретного працівника із цього списку, згідно до рішення Мінекономіки, до наказу Мінекономіки. І після того ТЦК мають ставити таких осіб на спеціальний облік. І ми стикнулися з такою проблемою, що працівників просто ТЦК не поставили на спеціальний облік, хоча Генштаб повідомляв. І в такій ситуації треба оскаржувати діяльність ТЦК, їхню бездіяльність, або до органу, що стоїть вище. Зазвичай, якщо це районні ТЦК, то до обласного, але навіть можна до Міноборони. Якщо ні, не в такому, не в адміністративному, скажімо так, порядку, то тоді, звісно, в судовому, оскаржуючи таку бездіяльність до суду. Адміністративного. Да, ще хочу уточнення про забронювання. Якщо людина заброньована, але повістка, наприклад, надійшла на пошту. Людина заброньована, вона має право на відстрочку, оскільки вона заброньована. Отримала повістку, вона може, як я сказала, спробувати такий метод, просто звернутися із заявою щодо того, що має відстрочку від мобілізації, оскільки вона заброньована, надати копію наказу Мінекономіки, а також надати витяг із наказу, який готується безпосередньо керівником підприємства, і відправити цінним листом, перепрошую, з описом вкладення, навіть можна кур'єром, тому що я би радила відправляти кур'єром. У Укрпошти є така опція відправлення цінним листом з описом вкладення і кур'єрська доставка. Тобто, якщо це просто приходить цінний лист, то приходять повідомлення отримувачу, що там на пошті, на певному відділенні лежить на її ім'я лист. А якщо це Укрпошта кур'єром відправляє цінний лист, то тоді просто безпосередньо в ТЦК принесуть цей Менше. пакет документів. Да? Лист. І ТЦК має тоді прийняти, відповідно зареєструвати. Особа, яка відправляла особи, в неї буде доказ того, що ТЦК прийняло. Просто на сайті Укрпошта є таке поняття, як відстежити відправлення, і якщо вводиться номер відправлення, то там зазначається повністю вся інформація. Тобто особа таким чином відправляючи, отримавши на пошту повістку, але маючи право на відстрочку в зв'язку з тим, що в неї є певна причина, зокрема, як заданому вами питанні, це бронювання, так, вона пакет документів направляє. І, до речі, саме підприємство, коли воно отримало на своїх працівників бронювання, відповідне рішення Мінекономіки, то воно повідомляє ТЦК.
про той факт, що в нього є заброньовані працівники, і певний перелік також підприємством надсилається на адресу ТЦК. Тобто, ну, максимально треба, як знаєте, оголошувати той факт, що в мене є певна підстава. Були випадки, коли людям у черзі до ТЦК давали повістки. Що робити у таких випадках? От людина стоїть у черзі, їй дають повістку. Справа в тому, що чинним законодавством чітко не визначено місце, де має бути надана повістка. Просто в такій ситуації треба спокійно розмовляти, знову ж таки, наголошуючи на тому, що я не опалявся, я стою, і відповідно тут є моя черга. В будь-якому випадку я отримую ту повістку. І головне, я ж кажу, що велике значення має внутрішня складова людини, щоб людина наразі всі знаходяться в дуже підвищеному психоемоційному стані, і ну, все населення. Я не кажу окремо про бійців, я не кажу про тих людей, які були на фронті, да, які наразі велика частина яких працює в ТЦК, але треба якось. Шляхом діалогу я розумію, що дуже легко розмовляти, але все ж таки є підстави, ну, навіть не про відстрочку, ми там кажемо, так, я стою, якщо от така ситуація трапляється, я стою, тобто в мене є черга, не бачу сенсу все це Так. як переплигувати, тому що я не є ухилянтом, я прийшов, я хочу там, наприклад, поновити дані про себе на безпосередньо військовому обліку. А якщо у людини є підстави для відстрочки, то, звісно, мати про собі документи, але ж знову таки я хотіла б на цьому знову наголосити, що краще до того, як людина піде поновлювати дані по військовому обліку себе як військовозобов'язаного, і маючи підстави для відстрочки, краще спочатку відправити документи задля того, щоб потім не було якихось питань, що там ми ваші документи не бачили, в нас немає канцелярії, я не знаю, куди ви їх подавали, і все таке. Якщо чоловік після 18 травня прийде до ТЦК, а йому там скажуть, що ось ми вам, наприклад, відправили три повістки, а цей чоловік, ну, не, наприклад, не бачив їх, або він їх бачив, але ці повістки кинули йому в поштову скриньку, тобто не дали особисто в руки. У такому випадку людина має платити штраф? Справа в тому, що чинним законодавством чітко не визначено, що особа в будь-якому випадку вважається такою, що отримала повістку. Навіть є практика Верховного суду з цього приводу, яка вказує про той факт, що питання отримання повістки, воно має бути підтверджено безпосереднім підписом. А якщо трапляється така ситуація, так і працівники опонуючої сторони, працівники ТЦК, як опонуючи військовозобов'язаному сторони, так вони можуть казати, що там, типу, ми вже будемо тоді складати протокол або накладати штраф, то, звісно, ту постанову потім, коли вона буде в руках військовозобов'язаного, її можна оскаржувати, зазначаючи про той факт, що я не отримував цю повістку. Ну і буде відповідно складатися певна судова практика з цього приводу. А що стосується взагалі штрафів, то їх можна перевірити наявність цих штрафів в реєстрі боржників або в реєстрі виконавчих проваджень. Тобто, у випадку, якщо складаються протоколи, особи притягуються за порушенням мобілізаційного законодавства до відповідальності, то в реєстрі боржників або в реєстрі виконавчих проваджень ця інформація буде знаходитись, і особа по своєму прізвищу, імені по батькові, по своєму коду ідентифікаційному, може перевірити цю інформацію, чи існують виконавчі провадження, і потім там будуть написані контакти безпосередньо виконавця, запитати виконавця в зв'язку з чим його притягають до відповідальності, і а потім вже вирішувати питання, чи сплачувати, чи оскаржувати. Тому що якщо людина сплачує, то відповідно вона погоджується із цим штрафом. Чи є відповідальність за те, що людина не вказала фактичне місце проживання, ну, в своєму електронному кабінеті? Ну, що стосується питання відповідальності щодо зазначення інформації в електронному кабінеті, воно, до речі, ретельно не прописано. І зазначення інформації в електронному кабінеті фактично не позбавляє необхідності звернутися офлайн. То, якщо, наприклад,
людина в електронному кабінеті інформацію про себе не внесла, вона ж може піти і спокійно Ну так. оновити про себе інформацію безпосередньо в ТЦК за місцем свого проживання. Конкретно відповідальності за таку ситуацію, по вашому запиту, її немає. До 25 років можуть мобілізувати. Ні, тільки за добровільною згодою особи. Якщо особа надає згоду, до речі, дуже багато молодих хлопців до 25 років, які надали добровільну згоду на мобілізацію. Уточніть, будь ласка, щодо аспірантів. Чи всі аспіранти підлягають Так, мобілізації? всі аспіранти, оскільки це, ну, як найвища, скажімо так, освіта, да, ще аспірантура, докторантура, і особи, які навчаються в аспірантурі, вони мають право на відстрочку від мобілізації. Саме через цей факт. А там був момент, якщо людина вдруге навчається на аспірантурі, чи все одно? Ні, там був момент, якщо отримає другу освіту, просто другу освіту, а вона такого самого рівня, тоді ця людина втрачає право на відстрочку від мобілізації. А якщо людина отримує безпосередньо освіту, це вже науковий ступінь те. Наступний. То тоді, звісно, аспіранти мають право на відстрочку від мобілізації. Чи може бути відстрочка від мобілізації за сімейними обставинами? Якщо так, то які ці обставини? Може бути відстрочка, але у випадку, якщо трохи я теж проговорювала це питання, якщо це стосується здоров'я дружини, якщо вона є інвалідом першої, другої групи. До речі, до цього закону, до внесення змін до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, мали право на відстрочку і особи військовозобов'язані, дружини яких мають третю ступінь інвалідності, але наразі змінили ці умови, і тільки дружина має мати першу або другу ступінь інвалідності, групу інвалідності, перепрошую. І також це стосується батьків, родичів своїх батьків або батьків дружини. Вони мають бути також інвалідами першої або другої групи, а також за умови, якщо немає інших родичів, які можуть утримувати таку особу. Який перелік хвороб для звільнення від мобілізації? Перелік хвороб, до речі, дуже великий. Не є фахівцем в області медицини, але що я хочу з цього приводу зазначити? Трошки я теж проговорювала. У нас законодавство до нового вступу змін до закону про мобілізацію. Воно мало три категорії осіб: придатний, обмежено придатний, непридатний. Наразі питання обмеженої придатності, воно, скажімо так, скасовано. Залишились тільки дві категорії осіб: придатний та непридатний. І, значить, що стосується наказу МОУ, яким затверджено положення про ВЛК, він, до речі, знаходиться на доопрацюванні, оскільки безпосередньо цим положенням про ВЛК керувалися всі члени ВЛК, які безпосередньо оглядали військовозобов'язаних осіб. І що стосується хвороб, то наразі визначено перелік тих хвороб, наявність яких надає підстави для того, щоб особа була визнана непридатною. Ну, можу трошки зазначити, там були хвороби, пов'язані із кров'ю, певні онкологічні захворювання, певні сердечні захворювання, шкірні захворювання, захворювання ока. І є певна категорія осіб, які, наприклад, хворіють певними навіть венеричними захворюваннями, але вони не визнаються обмежено або непридатними. Ну, наразі обмежена придатність, як я вже сказала, немає такого поняття, але все рівно, якщо особа в стані загострення хворіє, то просто їй надається час для лікування, а потім повторне ВЛК і цю особу переглядають. З повним переліком просто люди самі можуть ознайомитися, до речі, в положенні про ВЛК, яке затверджено наказом Міноборони номер 402. Ще хочу вас уточнити щодо відстрочки від мобілізації. Де взяти зразок заяви до ДЦК? Заява до ТЦК, вона подається в довільній формі. Головне, як я вже промовляла, щоб у особи, яка подає цю заяву, в неї були стави, які доводяться належними доказами. Частково ми проговорювали конкретно про випадок батька одинака, так, або, наприклад, якщо це пов'язано там із утриманням дружини, яка має ступінь інвалідності.
Тобто оригінали документів мають бути в наявності, копії раджу засвідчити нотаріально. Заява в довільній формі, просто йде посилання на 23 статтю закону, де зазначено, що я такий-то, такий-то. Значить, і при цьому в шапці зазначається безпосередньо прізвище, ім'я по батькові, місце проживання, засіб зв'язку. І це від кого? Спочатку, перепрошую, зверху ми пишемо, куди ми звертаємося, наприклад, ТЦК, таке-то, таке-то, місце знаходження ТЦК. Далі від кого? Прізвище, ім'я по батькові, місце проживання, засіб зв'язку і заява. І в порядку статті 23 закону звертаю увагу, що маю право на відстрочку від мобілізації, на підтвердження чого надаю нотаріально посвідчені копії наступних доказів. І вважаю також, що варто спочатку, перед тим, як йти в ТЦК, відправити цінним листом з описом вкладення кур'єрською доставкою Укрпошти. І це буде просто більш безпечно для особи, яка має право на відстрочку. А в Розкажіть. подальшому просто я ж кажу, чому я кажу про безпеку? Тому що ми маємо усвідомлювати, і люди, які йдуть в ТЦК наразі, да, чоловіки військовозобов'язані, мають усвідомлювати, що там теж працюють люди. І працюють люди, які в більшості своїх випадків повернулись з фронту. Тому треба, знову ж таки, цей вислів Заховувати. щодо, да, це треба враховувати і не губити в собі людину, передусім. Які документи взяти з собою до ТЦК? Ну, звісно, що це паспорт, це військовий квиток. А якщо у особи є код ідентифікаційний, а якщо у особи є підстави для відстрочки, то відповідно і ці документи, якщо ця особа заброньована, то вона бере наказ, копію наказу Мінекономіки, бере витяг із наказу, який посвідчується керівником підприємства. Може взяти також список військовозобов'язаних, який обласною військовою адміністрацією затверджується і передається безпосередньо до органу, який приймає рішення через Генштаб. Якщо це особа, яка має на відстрочку зв'язку з сімейними обставинами, також в залежності від сімейних обставин, рішення судів або документи, які підтверджують наявність інвалідності у члена родини, оригінали не віддавати, а мати з собою краще нотаріальні копії, і відповідно вони мають силу оригіналів, якщо це нотаріальні копії. Якщо коротенько, то так. Так, Ну а так, звісно, звичайні документи, паспорт, код і військовий квиток. на вашу думку, чому є черги до ТЦК, якщо уряд ось має впровадити електронний кабінет військовозобов'язаного? Ну я вважаю, що все ж таки питання відвідування офлайн, воно буде більш практичне, більш практично реальне, ніж електронні кабінети. Тому що я можу сказати, наприклад, як адвокат, який постійно працює через електронний суд. Електронний суд запроваджено доволі давно, але він став більш-менш працювати тільки в цьому році, коли там в тому році були прийняті певні зміни до наших процесуальних кодексів, і які стосувалися безпосередньо обов'язку певних осіб внести про себе інформацію в електронний кабінет і взагалі його зареєструвати. І все настільки було довго і важко. А коли в країні йде війна, звісно, що питання оптимізації часу, воно велике значення має. Важливо, так? А я розумію так, що просто так швидко ця система не запрацює. Тому такі черги наразі мають місце бути. Вони, звісно, запрацюють ці електронні кабінети. Просто тут питання часу. І коли, я ж кажу, питання мобілізації, воно одне з основних. І кажу, як знаєте, від себе, маючи таку ситуацію в нашій родині, коли мобілізований чоловік, то якщо не вистачає людей, то, звісно, питання буде дуже актуальне. Кому не потрібно йти до ТЦК після 18 травня? Так, можна сказати, всі військовозобов'язані, якщо особа не придатна і вона виключена з обліку, вона може не йти, звісно.
Але я ж кажу, якщо не оновлювати по собі дані, якщо там ТЦК виявить той факт, що дані не оновлені, наприклад, людина жила собі, жила, да, там в неї не було ніяких проблем, а там, наприклад, в 30 років там сталася якась жахлива ситуація зі здоров'ям, там став інвалідом. І при цьому ТЦК не повідомлено про цей факт, що особа там має інвалідність і відповідно має відстрочку від мобілізації. Тому, звісно, треба поновити інформацію, надати дані, які підтверджують факт можливості отримання відстрочки. Тому я вважаю, що треба оновити, якщо особа має підстави для відстрочки, вона, звісно, їх отримає. Треба просто, я ж кажу, максимально себе захистити в тому сенсі, щоб Піклуватися про себе, так. повідомити належним чином ТЦК, так. Ви говорили, неодноразово наголошували, що скасовується статус обмежено придатний. Тим, хто зараз має такий статус, що потрібно зробити? От самим прийти до ТЦК чи чекати повістку? Люди можуть, звісно, і самі прийти до ТЦК. Вони просто будуть проходити ВЛК і обрали цей статус обмежено придатний, але особи, які мали той статус, вони мають протягом 9 місяців підтвердити свій стан здоров'я. І, можливо, таку особу буде визначено вже непридатною. Або їй буде визначеною придатною для військової служби, але от я ж кажу, що є певні вже зміни, що стосуються питання не обмежено придатних, так, а осіб, які не є придатними безпосередньо для бойових дій. Тобто певні захворювання, які передбачені в положенні про ВЛК, затверджені наказом МОУ 402, то наявність певних хвороб дає можливість працювати, скажімо так, в тилу особі. Якщо вона була там обмежено придатна, да, це ж не значить, навіть обмежено придатні особи в старому закону, вони мали проходити військову службу. Ну, на більш невизначених умовах. А наразі ці умови вони більш конкретно визначені. Тобто, до речі, йде посилання на можливість працювання такої особи в тому ж ТЦК. Особа, яка раніше була обмежено придатною. Чи потрібно військовозобов'язаним завжди носити з собою якісь документи? Якщо так, то які? Треба носити документи, і я вважаю, що коли в країні йде війна, то це питання має бути обов'язково усвідомлено всіма військовозобов'язаними, передусім чоловіками. Чому? Тому що, знову ж таки, як ми з вами вже проговорювали, да, працівники ТЦК, вони умисно не можуть там насильно когось заламувати, перевозити, вони можуть такий привод застосовувати. Стосовувати, да, назвемо це так, але за допомогою поліцейських. А Правоохоронців. самі вони не наділені такими повноваженнями. А якщо особа, наприклад, не мати про собі документи, які посвідчують її особистість, так, то просто зададуть питання, там почнуться нервові вияснення обставин, і це ж нікому не потрібно. Я ж кажу, психоемоційний стан, і ми всі ці маємо це усвідомлювати, оскільки в країні йде війна, він у всіх людей підвищений. А зазвичай, як також ми з вами проговорювали, працівники ТЦК, вони повернулись з фронту. І звісно, щоб не наражати нікого і нічого на небезпеку, краще мати документ, який посвідчує особу, наприклад, там не паспорт, а там посвідчення водія, так, або, ну, звісно, що якесь там посвідчення. Свідчення незрозумілої фірми, воно не посвідчує особу. А паспорт або посвідчення водія, або закордонний паспорт, він може довести, хто ця особа. Хто іде, може вручати повістки. Щодо вручення повісток, чинним законодавством України не визначено чітко перелік місць, де повістки можуть бути вручені. Вони з урахуванням зазначеного і з урахуванням складеної ситуації, коли в країні йде війна, вони можуть бути вручені, звісно, будь-де. І тому ж, як ми з вами перед цим промовлювали, що особа має мати в наявності документ, який підтверджує її особу при собі, оскільки можуть зустріти і задати питання, будь ласка, хочемо вам вручити повістку, назвіть своє прізвище, ім'я по батькові. Звісно, вже потім
будуть розбиратися більш ретельно із всім, але немає норми, яка б передбачала, що, наприклад, повістки мають бути вручені там чітко в ТЦК, або повістки мають бути вручені там чітко в поліції. Кого немає? Вийде. Вони можуть бути вручені. Зрозуміло. Пані Світлано, питань більше немає. Я вам дуже дякую за те, що так детально і фахово все Дякую вам. розповіли. А нашим глядачам нагадаю, що про важливі аспекти закону про мобілізацію ми говорили зі Світланою Крутороговою, адвокатом юридичної компанії «Вінер».